Президент Володимир Зеленський доручив головнокомандувачу збройних сил України Валерію Залужному відправляти воєнкомів і центрів комплектації на фронт, а на їхні місця ставити воїнів, які отримали поранення. Про це повідомив на брифінгу міністр оборони Олексій Резніков. Він додав наступне. Є одна із простих рекомендацій президента України. Він дав серйозну рекомендацію главкому Валерію Залужному. Переважно більшість воєнкомів, які давно сидять в центрах комплектації, відправляти як військовослужбовців на лінію фронту. А на їх місце скерувати військовослужбовців, які отримали поранення, та які в тому числі знають, як правильно проводити роботу з реалізації мобілізаційних потреб, сказав Резніков.